Виявляється, загрозу для пішохода може становити автомобіль, що стоїть. По вулиці Карла Лібнехта 7 червня транспортний засіб, що припаркувався поряд із магазином, стояв нерухомо. Але в той момент, коли на дорозі з'явились пішоходи, авто раптово почало рухатись заднім ходом. В результаті 49-річна жінка опинилась на асфальті із черепно-мозговою травмою. Карета швидкої допомоги доправила потерпілу до лікарні.